Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Вчора через порушення заборони на відвідування пляжів, на жаль, стався черговий випадок підриву на міня, внаслідок якого загинуло троє людей та ще двоє було поранена. Скільки ще має загинути, перш ніж люди почнуть дотримувати заборони на відвідування пляжів. Також службою безпеки України був затриманий ворожий агент мешканець Одещини. Який надавав ворогу розвіддання про місця дислокації та переміщення підрозділів сил оборони і розташування аеродромів. Окупантів також цікавила інформація щодо мостів та інших об'єктів критичної інфраструктури. Під час обшуку була знайдена зброя та засоби світлодимової навігації для посадки літальних апаратів, що змушує цих потвор зраджувати своїй державі та своєму народові. Дякую ЗБУ за чого вдалу операцію. Разом до перемоги. Слава Україні!